Мене є репліка, з вашого дозволу. Ну, по-перше, давайте будемо послідовні. Коли на всіх шпальтах перших світових видань було написано про те, що Росія може напасти на Україну ось там через 2-3 дні, а ми намагалися якраз для того, щоб зберегти інвестиційний клімат і не розпугувати іноземних інвесторів, бо були вже випадки. Ми намагалися заспокоювати на цих ефірах, в тому числі, я казав, то не треба, Росія може напасти вже в 8 років в будь-який момент, наша армія готова і таке інше. Ми отримали від опозиції критику в тому, що весь світ каже, а ви мовчите, замовчуєте цю тему, це не можна не казати. Через тиждень, коли ми мали вже перші на 100 мільйонів відмови від інвестиційного банку Китаю, потім BlackRock компанія на 150 мільйонів відмовилась від інвестицій в Україну і таке інше, я це приклади наводив, нам казали, що навіщо ви це кажете, ви ж зараз пугаєте, лякаєте інвесторів. Давайте тоді будемо визначатись. Точно треба мінімізувати ці процеси, але якщо щось трапляється, то треба це анонсувати, і про це теж казати, і це треба перевіряти, ну, і це робота відповідних спецслужб. Коли ви приїжджаєте в Європу, коли їм американці говорять, що є висока ймовірність військової агресії, а українські високопосадовці це не підтверджують. Це одна історія. Ще раз, Ярослав Іванович, ви одне. Я вважаю, тут не треба замовчувати. Дивіться, а це інша, робиться, коли це на перших шпальтах робиться, це... держави. Ще раз. І це йде як путь, так, це те, військовий дивіться, путь це таке в саме меседж. Новинах. В «Нью-Йорк Таймс», думаєш, я можу вам навести чи приклад. «Нью-Йорк Таймс», ми отримуємо новий погодження на черговий транш МВФ. Це позитивна новина для інвесторів? Звичайно. «Нью-Йорк Таймс» видає цей заголовок і потім пише, яку фотографію вона публікує. Палаючий літак з фронту. А заголовок МВФ Україна отримає червоний транш. Тобто, що ми маємо? Ми ж про це казали на одному з ефірів, про те, що це гібридна компонента війни, і зараз Російська Федерація дуже активно саме в засобах масової інформації в Європі та Сполучених Штатах намагається створити оці передпанічні стани для того, щоб фактично в першу чергу відволікти інвесторів від вкладання в Україну.